Доброго ранку! На годиннику 7:30, тож ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова і до події. Крим – це Україна. Під таким гаслом в Миколаїві відбулась мирна акція, яка була покликана в черговий раз привернути увагу громадськості до незаконної анексії Криму, яка стала 4 роки тому. До акції приєднались понад 300 миколаївців. Над площею в центрі міста майоріли прапори України і етнічні прапори кримських татар. Серед учасників і Феруза Ібрагімова, переселенка з Криму, розповідає зворушена такою підтримкою городян. Це вираження моєго протесту, це вираження моєго несогласия, це вираження моєї надіжди, це життя. Дуже багато мої друзі прийшли, знайомі. Очень неравнодушные люди пришли, которые против этого всего, которые очень любят Крым и которые знают, что Крым – это Украина. Неля Яровенко – одна з учасників акції. Розповідає, з Кримом пов'язано майже не все її життя. С Крымом я впервые столкнулась очень много лет назад. Мой отец военный, и Крым я знала только как путешествие, как отдых, эти прекрасные горы, теплое море. А второй раз я столкнулась, когда случилась у моего отца в бригаде беда. И 4 года назад погиб офицер Карачевский. Надеюсь, все наладится, и мы поддержим крымских татар. Щоб повернути Крим, треба змінити на краще життя в усій країні. До цього закликав заступник міського голови Юрій Степанець, якого багато хто з присутніх знає ще й за позивним «Апостол». Адже 2014-му чоловік захищав Україну у зоні проведення антитерористичної операції. Многие мене спрашивають, що я можу зробити для того, щоб повернути частину нашої території, щоб Крим став знову українським. Я вам скажу, що в наших силах зробити так, щоб наша країна встала с колен, чтобы наша страна была такой, чтобы каждый житель Крыма захотел вернуться в состав Украины. На згадку про кримських татар, які постраждали від переслідувань і шануючи пам'ять воїнів, загиблих на сході України, городяни поклали червоні гвоздики до меморіалу «Струни пам'яті». Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Парадом комунальної техніки робітники житлово-комунального господарства відсвяткували своє професійне свято. Понад 20 машин з 5 підприємств вишикувались на головній площі міста. У зв'язку з погіршенням погодних умов, частина техніки змушена була покинути парад. Спеціальні машини поїхали посипати дороги міста протижилетною сумішю. Сейчас большинство снегоуборочной техники у нас работает на линиях, посыпает дороги солью с целью обеспечения проезжаемости по улицам. Здесь же привлечена была техника, выставлена небольшая доля, учитывая, что сама и площадь не очень большая, дабы не было большого нагромождения. Плюс ко всему прочему техника, которая сейчас не задействована в тех или иных процессах. Попри холодну погоду, містяни прийшли подивитись на снігоприбиральні машини, трактори, гідропідйомники та спеціальну техніку Миколаївводоканалу та Обленерго. Багато городян фотографувались на їхньому фоні, а дітлахи залазили усередину та сигналили. Комунальники кажуть, саме на це і розраховували – привернути таким парадом увагу людей до їхньої важкої роботи. Поки одні можуть відпочивати вдома і в теплі знаходитися, другі працюють для того, щоб у людей було і тепло, і вода, і електроенергія, і газ, і все остальне. Ця робота йде непреривно, і дуже великий поклон цим людям, які працюють кожен день, вне залежності, які погодні умови, які праздники, які іспитання готують і дають їм судьба. Самі робітники цих служб залюбки розповідали миколаївцям про свою роботу. Серед них і Євген Кухарін. Понад 11 років чоловік працює водієм на вантажопідйомній вишці в Миколаївобленерго. Для мене цікаво, що допомагаємо людям, освіщаємо світ, дороги, тротуари освіщаємо, щоб міст був світлий, красивий у нас. Бачите, скільки світу вже? І красива ілюмінація, совєтська. І город світлий який. Департаменті житлово-комунального господарства зазначають, що цього року планують придбати ще декілька одиниць нової техніки. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.